Так знам'янчани передали кропивничанам символ обласної естафети пам'яті «Слава визволителям України». Його возять селами та містами за хронологію визволення території області від нацистської окупації. Це копія штандарту Другого українського фронту. Його привезли в Кропивницький представники естафетних груп Черкаської області. Так, о 11 годині на меморіальному комплексі «Фортечні вали» представники міської ради, обласної адміністрації, військові та очільники ветеранських організацій поклали квіти до вічного вогню. Якраз в цей день, в 44-му році. Якраз цей день, у 44-му році, війська звільнили місто, в якому ми зараз живемо. Зараз на валах, на меморіальному кладовищі, поховані солдати, офіцери, місцеві жителі, які віддали життя для того, щоб наше місто виросло і було таким прекрасним містом, як зараз. І в пам'ять про цей день ми збираємось тут, щоб їх пом'янути. Низький уклін усім загиблим. Це свято для міста на рівні з Днем Перемоги, але на рівні нашого міста. Покласти квіти до вічного вогню за станом здоров'я не змогли учасники визволення міста. Їх у Кропивницькому проживає троє. Сьогодні 8 января. В результаті умелого обходного маневра овладіли обласним і крупним промисловим центром України городом Кіровоград. На цьому відео ви бачите, як 75 років тому воїни Другого українського фронту під командуванням генерала армії Івана Конєва за 4 дні звільнили тодішній Кіровоград від нацистської окупації. 2 роки, 4 місяці і 2 дні тривала окупація міста з 5 серпня 1941 по 8 січня 1944 року. Ольга Проценко, Олександр Донцов, День за днем.